полів повнорозмірних синтетичних траволі, придбання 10 полів 42 на 22 синтетичних траволі, це придбання мультифункціональних майданчиків, а також придбання так званих антивандальних майданчиків. Були проведені торги, зекономлена сума по торгах, по підсумку торгів 7 мільйонів 698 тисяч. Згідно бюджетування, ми маємо право і далі цими коштами розпоряджатись по цьому шкоду, тобто на придбання того самого спортивного інтер'єру, що я назвав вище. Але нам від цього треба від вас отримати погодження. На профільній комісії було озвучено і рекомендовано нам використати ці кошти, ці 7 мільйонів 698 тисяч, на придбання спортивного інтер'єру, саме штучних полів для гри в футбол. Одного поля є відповідна рекомендація комісії, одного поля 60 на 40 розміром за стадіоном Ворскла і 7 полів розміром 22 на 42.